що в районі Мар'їнки та Авдіївки росіяни несуть колосальні втрати, щодня втрачаючи близько 2 рот особового складу. Про це повідомило командування Сил оборони Таврійського напрямку. Ну і, відповідно, хотіли вас розпитати про рівень інтенсивності боїв. Ну, рівень інтенсивності тут постійно високий. Зараз ми так спостерігаємо більше авіаударів, які наносяться по місту, руйнування інфраструктури, руйнування всіх можливих висотних будинків, постійні обстріли. Щодо втрат ворога, вони дійсно є. І якщо ми бачили, що там кажуть якісь висплили документи контрнаступу, то в нас тут кажуть, от недавно вертушку збили. Так що, знаєте, інтенсивність є, але втрати їхні достатньо високі. Максиме, маємо інформацію про те, що ворог вкотре б'є по Авдіївці цього разу авіабомбами доволі високої маси. І та сама ситуація на Бахмутському напрямку, як зауважував наш попередній спікер. Чи можете ви констатувати, що вони справді більш активно задіюють саме авіаційний компонент станом на зараз? Вони авіаційний компонент задіють уже дуже активно, чи активніше почали задіювати ще 2 місяці тому назад, руйнуючи ці будинки, руйнуючи там багатоповерхівки, панельки, цегляні будинки. Вони його задіювали. Те, що вони точність цих ударів, не можу сказати, що вони точні, більше в сенсі того, що вони масові, і відповідно з цих там 10 авіаударів за добу одна десь там приблизно попадає. Щось, як додаючи якусь там шкоду матеріального значення нашим захисникам. Вона більш лише руйнівну, психологічну таку складову, тому що вони дійсно страшні ці удари, вони руйнівні, і, так би мовити, психологічно зламати захисників таким авіаударом воно легше. Я думаю, що це один із таких саме задач, поламати нас психологічно цими авіаударами, тому це дійсно правда, завдаються, і от ви вже відео це, здається, вчорашнього класу авіаудару, який пам'ятника Шевченка відбувся. Тому ці авіаудари дійсно є, і вони дійсно в великих кількостях, і вони дійсно постійні. Максиме, а якщо говорити, вибач, Антіна, якщо говорити про носії, власне, цих авіабомб, вони підлітають ближче до фронту, менше бояться, я не знаю, нашого впливу, чи намагаються відстрілюватися, далеко не відлітаючи від своїх баз? Ну і, відповідно, питання кількості. Так. Яку кількість авіаскладу вони використовують? Дивіться, щодо щодо пострілів, значить, по моїй інформації, вони не підлітають близько. Я вам ще раз скажу, що якби вони підлітали близько, їх би просто би збивали, так як збивають інші літаючі об'єкти, які підлітають в зону посту, досягаємо наших ППО. Щодо того, як долітають і точність, відповідно, вони з максимальної далини, з максимальної висоти пускають ці ракети, авіабомби, і вони планують, долітають до цілі, і відповідно, вони не поражають цілі, вони десь там падають в пол, або розлітаються на кілометри, руйнуючи будинки, чи просто попадаючи в землю. Тому це трошки було б з їхньої сторони дурість підлітати під зону дії наших ППО, тому що вони були в зоні враження і навряд чи би знову ж таки чи попали. Тому що навіть наші умудряються збивати, коли вони зовсім на безпечній для них відстані, наші домудряються їх турбувати. Тому, значить, не підлітають вони от такому в сенсі, в якому ви сказали. Вони зовсім в, скажімо так, недосягаємості. Пане Максиме, відповідно, хотіли би розпитати ще і про танки, і важку бронетехніку, яку використовує ворог, ну і, зокрема, в яких кількостях? Ну, як завжди, кількість нормальна. Єдине, я ще раз скажу, що ці танки горять, як і всі остальні. Тільки зараз в нас щодо, скажімо так, танкової, декілька днів у нас більш-менш спокійно. Ми спостерігаємо, називаємо так, більш-менш оперативну паузу, дивимося, що робить ворог, чи він переходить уже
боючись нашого контрнаступу, переходить в глуху оборону, чи він все-таки готує нові атаки. І тому танки зараз використовуються у форматі тільки можливих просто ударів, як сорта, от такі вони там стоять в капонірі під навісом, дуло ставиться максимально під кутом, і вони стріляють, так би мовити, навісом із танка. Тому зараз декілька днів ми не спостерігаємо на таких активних танкових атак чи там бронетехніки якоїсь. Ми спостерігаємо позиційну боротьбу, плюс того зовсім на днях наші сили оборони дуже вдало відбили атаку, після якої Кацапньов саме відкотилося трохи назад. І втративши достатньо особового складу і техніки, їм треба час, щоб зараз перегрупуватися, поповнити свої резерви і тоді закрити оцю оперативну паузу атак. Обстріли не припинилися, але оперативна пауза атак, вона є. Плюс то там десь якісь десантники появилися, які там мають тут залітати сюди черговий раз. Тому це все чекаємо дій ворога.